Більше 3 мільйонів переглядів, 1,5 мільйона лайків і 1000 репостів набрало в соцмережі TikTok відео користувачки BSPovs. В ньому дівчина влаштувала челендж «Запишіть себе до та після того, як дізналися, як померла свинка Пеппа». Відеозаписи схожої тематики з'являлися у мережі ще 4 роки тому. Втім, такого широкого розголосу вони не набули. Згідно з фанатськими теоріями, свинка Пеппа провела все дитинство в лікарні. Тому в результаті її батьки прийняли рішення про евтаназію і вкололи доньці ін'єкцію отрути. Автори мультсеріалу жодних коментарів цього приводу не дають. Для тих, хто не знає, евтаназія – це припинення життя людини у швидкий та безболісний спосіб. Застосовується переважно для людей, які мають невиліковне захворювання та відчувають сильні біль та страждання з метою припинення таких страждань. На сьогодні евтаназія у тій чи іншій формі дозволена в Нідерландах, Швейцарії, Люксембургу, Німеччині, Бельгії, Канаді, Колумбії, частині Австралії та деяких штатах США. Тема необхідності евтаназії постає в Україні повсякчас і викликає чимало суперечок. За законом у нас такі дії трактуються як умисне вбивство. Єдиною альтернативою, зазначає лікар-онколог Віктор Завізіон, в Україні лишається паліативна допомога. Інакше кажучи, коли вилікувати не можна, поліпшують залишок життя за допомогою медикаментів, психологічної підтримки і таке інше. Втім, і тут, каже медик, не без труднощів. Воно все прописано, і це все реально, але воно достатньо бюрократизовано і достатньо складно. І плюс ще, видимо, чисто по інерції, доктора во многих случаях бояться так определенных органов контроля за оборотом наркотических препаратов и боятся выписывать или не хотят зв'язуватися з цим в силу каких-то других личних взглядів. Завадити може психологічна оцінка і стан як тяжких пацієнтів, так і лікарів. Психологічно готувати, звісно, крайне важливо розбиратися в будь-яких таких рішеннях, які можуть бути непоправимими, тому що таке рішення – це дорога в один кінець. І тут дійсно важливо учитувати всі фактори. Я думаю, що підготовка лікаря – це теж важливо. Психологічна готовність к таким процедурам, да, человека помогающего, который все-таки помогает тем, что лишает жизни, это такой себе психологический, это выбор, и это достаточно сложный выбор. Чи потрібна евтаназія в Україні, спитали у випадкових перехожих. Однозначної відповіді не почули. Це дуже риторичний вопрос, на самом деле, евтаназія, тому що кому-то вона дійсно може бути і нужна. Ну, то есть, чисто с моральной позиции, так как я не сталкивался с, допустим, со сложностями такими в жизни, что она мне может реально понадобиться, ну, я против. С другой стороны, я могу прекрасно понять людей, которым она может быть необходима. Поэтому это очень долгая беседа может быть. Я понимаю, что у каждого есть своя задача души, и он выбирает свой путь сам. Ну, как бы, это его решение, и, ну, хорошо-плохо, такого, в принципе, нет определения. То есть для этого человека это хорошо, для кого-то это плохо. Ну, то есть это выбор каждого, то есть это должно быть остаться за выбором человека. Здесь надо думать и смотреть именно на страну, которая это вот хотят сделать. Да, наверное, нормально. Если человек сильно больной, то уже, наверное, ничем ему не помочь. То что, если он мучается, не встает. Ну, конечно, лучше природной смертью, но хто його знає. Це вже вибір того, хто. Так чи інакше, евтаназія в Україні лишається поки об'єктом роздумів і суперечок. Фахівці побоюються, що вона дасть привід для маніпуляцій і перетвориться на ліцензію на вбивство. Хай там як, а право на смерть в людини бути має. Однак для адекватного його забезпечення треба провести чимало роботи. Право на смерть повинно бути закріплено, право на достойну смерть. В першу чергу треба говорити про адекватну паліативну допомогу, про адекватне знеболювання, про адекватну сімейну підтримку, підтримку психологів, підтримку юристів, священників і так далі. Треба кілька обставин, кілька слоїв, кілька шарів суспільства, в тому числі і релігійні, і медики, і психологи, самі люди, які мають цей досвід хвороби тяжкої. Всі ці люди мають домовлятися, я так думаю, і вчитися робити осмислений вибір. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.